Від Романа до Йордана означає від 1 грудня до 19 січня. Скільки тієї зими, казали наші предки. Бо і справді, від іменин Святого Романа до Богоявлення або Йордана найбільш насичений святами період. Гуляли буквально через день. Тому і святкового вбрання мали достатньо, особливо жінки. Кураторка виставки Майя Ернст знається на етнографії. Тож готова розповідати про кожен предмет від найменшої бусинки. Буденне вбрання – це темні кольори, те, що менше бруднилися, це дуже мало вишивки, це дуже прості, ну, прикраси обов'язково, але дуже їх мало, прості, то тут на свята якраз одягали все, що було. До свят готувалися, спеціально вишивали, вважалося, що на те ж саме Різдво і на Великдень треба нову сорочку одягати. Ну, звісно, що по статкам, але старалися прикрасити себе дуже пишно. Рясновишита сорочка, жилети з вовни та хутра куниці, коралі та срібні монети. Буковинське святкове вбрання кінця 19 століття. Найстарше серед усіх експонатів на виставці. Святкова сорочка, так звана рукав'янка, тому що вишиті всі повністю рукави. Вона вишита вовною. Зверху, так як більш зимовий одяг, це монтян або цурканка називається. Це такий хутряний жилет з овечої шерсті, але він прикрашений хутром куниці. Так як корали дорогі, важкі, і з'являються нові матеріали, з'являється пластмаса, целулоїд. З нього починають робити прикраси, і вони за кольором дуже схожі на корал, але дуже легкі і значно дешевше коштують. У модниць минулого століття були свої тренди. Святкове утеплене вбрання 20-го століття нетипового чорного кольору належало мешканці селища Амур, нині лівий берег Дніпра. Силует залишається, але з'являються нові матеріали модні, хай би це були пластикові пуговиці, які стають там неймовірно популярні за те, що вони кольорові, дуже там блищать. Люрікси різні з'являються штучні матеріали, дуже, взагалі, коли вони тільки з'являються, це дуже модно, і інколи оці тканини на гардини, навіть з них могли робити сорочки, на них вишивати, і це було просто модно, що щось нове. Це вже якраз оця близькість міста дає свої впливи на село, тут модно вистрочування і закладки на машинці, тобто вже треба трошки більше вміння і майстерності саме кравця. Дорогі тканини, цей сатин, потім жакардова спідниця, дуже рясна, з малюнком. Пані Поліна – одна з перших відвідувачів виставки. Експонати, каже, захоплюють, однак інтерес в неї більше професійний. Мені хочеться більше знати, з якого регіону, які там шви, як розташована сама вишивка. Все цікаво, все. Мені дуже все подобається. Пані Марина потрапила на виставку випадково і дуже тішиться. Випадок став щасливим. Мені сказали, що тут така гарна, чудова виставка. І мені дуже подобається український одяг. І тут я побачила таке дивовижне, де я ніколи не бачила. Наприклад, оці там візерунки, оці буси, там прикраси. Це так чудово. Виставка українського святкового жіночого вбрання працюватиме саме від Романа до Йордана плюс один день до 20 січня 2020 року. Ну, навіть не треба цікавитися саме українською культурою, саме строєм. Тобто інколи, коли хочеться оце взимку на білому фоні свято кольору, то треба прийти і подивитися. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.